В тюрмах і в СІЗО зараз колосальна кількість абсолютно невинуватих людей. І закон Савченка був саме на це направлений, щоб їх випустити. І виходить, що ми так, випускали і цих, і мусили вже випустити і тих, що дійсно винуватий. Такий тяжкий перед нами стояв вибір, але довелося його зробити. Але зараз дійсно треба це покращити. Зробити дійсно норму, коли сепаратисти, терористи, люди, які зрадили країну в першу чергу, в цій ситуації вони не мали такого права ні на яку, значить, там, милість.